А я хотів оце ще додати, тому що я недавно поздавав, як фульвова кислота, яка є, можна сказати, донором електричним, ну тобто електро, і як вона впливає на наші гельмінти, на паразити, як їм некомфортно там бути. І от якраз ви тут акцент зробили, що грибки на лугу, що якщо лужниці є, то грибки зникають. А от іменно віруси, бо дуже багато вірусних хвороб і бактерій, і вони зовсім інші мають аспект, як їх можна знищувати, або як їх можна деструктивно через через ці електрони. Оце мені оце сподобалося, ваш цей акцент, як ви. Да, я трохи, може бути, можу зараз виглядати таким андеграундом, але я дуже сумніваюся, що треба боротися із вірусами. Бо віруси – це наша перевірка, скажімо так, на вшивість, чи як вони нас тренують. Вони тренують і зобов'язують організм переформатуватися і щось зробити, щоб подовше пожити. Якщо ти нічого не робиш, то вірус тебе долає, і ти, ну, йдеш з цього життя. Для того, щоб вірус, це як тренер, розумієте, як контрольна робота така. Він приходить, ага, ти відхилився від тої осі здоров'я. Він каже, ну то давай щось роби, та напий горілку, там роби фіззарядку утрішню, там пий водичку лужну, таке інше. І ти вирівнюєшся, вірус іде із тебе. Той, як я кажу, псевдохвороба, яка повинна нас, ну, скоригувати наше здоров'я. І завдяки, якщо у нас багато електронів, якщо наші рідини, вони дуже багато на у нас цих рідин, якщо має електронно-донорні потенціали, то всі навкруги чихають, кашляють, а ти ходиш неушкоджений, ну там якась сопілька появилася, один день, два, і все. Як їжа впливає? В самому прямому сенсі. Наприклад, коли до мене приходить там матуся якась, дитинка каже, нежить кожного півроку чи кожний місяць цієї нежиті не вилазимо, вона чихає, нос закладений вже на золі, там і всі перепробували, нічого не допомагає, допоможіть. Я кажу, як ви харчуєтесь? Вона каже, ну, і спочатку нормально, ну, матуся все, це нормально, ми харчуємося як надо, там, 10 разів на день. А тоді я кажу, ага, так, снікерси, еклерчики, булочки, цукор там, цукерочка там. І коли доходжу до картоплі, я так от, ну, дивлюсь так і кажу, а скільки разів на тиждень ви картоплю? Та ні, у нас кожен день пюрешечка, чи там якась по-сельськи. А я кажу, ви знаєте, що крахмалі, всі крахмалі, а картопля особливо, одокремлювати треба молоду картоплю, бо вона дуже корисна. А от оця вся інша, вона не просто закислює, вона продуцірує оці слизі. І людина доросла, вона ще якось це виводить із себе, хоча там Марсельєзу може пропукати там кожні півгодини і пучить там постійно. А дитина не справляється, вона і пюрешку, а у неї нежить, закладення носу, кашель і таке інше. Тому кажу, прибирайте цю картоплю, прибирайте дріжджі, прибирайте цукор, і у вас це нежить пройде. Спочатку недовіра, тоді кажу, це ж я не кажу, що купити у мене щось. Я кажу, не покупайте, не готуйте. Це ж навіть економія в якомусь сенсі. Так. Кажу, я ж не продаю вам антикартоплю якусь. Кажу, просто не робіть цього. За 3-4 дні дитинка вже навіть храпи проходить. От розумієте? Прості речі, які допомагають. Дитина дуже швидко очищається, якщо ще теплу водичку дати і все. Ну і звісно. А як вегетаріанство і м'ясо, зараз, як ви кажете, що краще? Зараз і про це кажу. Я просто не закінчив, там ж було питання. Що, питань нема, давайте. Про вегетаріанство теж і дуже цікаві такі штуки, і міфи існують, і можна навіть цілу передачу зробити. Ні, ну давайте про цю дитину, все-таки коли нежить, як прибирати, які продукти вживати. Нежить. І от коли треба звертати на
де, якого кольору та нежить ці сопілки. Якщо прозора, то інфекція вірусна або якась така більш реактивна. І ці сопільки, вони витікають з неї. Це фізіологічна така властивість організму, щоб висморкатись, вивести з себе. Це нормально. Але ми знаємо, що то вірус, і треба підвищити, вживати антиоксидантні. Той же самий вітамін С, лошадіну таку, знаєте, дозу лупанути. Зайвий вітамін С, він вийде з сечею, але це буде такий вітамінний імунний взрив, і ця нежить і та хвороба, яка прийшла, пройде. Але якщо то буде мутні соплі, там білі такі молочні, або зелені, або темно-зелені, навіть такі аж сірі, ото вже є враження бактеріальне і більш схоже на грибкові захворювання, такі, знаєте, системні, глибинні такі. І там треба підходити до цього вже, не нехтувати лікарями, бо вони набили на цьому руку, але не вживати ті антибіотики. От, люди добрі, антибіотики – це радикально, це тупінько, воно працює, але дуже радикально працює. І там такі порушення побічні будуть, що ми з того не виліземо, ми будемо ходити кругами по тим лікарням. Лужна водичка, електронно-донорна водичка, ягідки всі возможні, які у нас тільки є, наші, вітчизняні, не ківі там з бананами і іншими. У нас є шпуриш, агрус, у нас є чорниця, та ж сама шовковиця, чорна смородина смородина. І таке інше, так. Да. Малина, так, хватає. Малинка є, так. У нас все в нашій, ми така Богом обцілована країна, що у нас все є. Навіть фульвова кислота, про що я хотів сказати. Фульвова кислота має величезне електронне донорне число, має всі амінокислоти, всі 20 амінокислотів в органічному вигляді. Ще й метали в хелатній формі. Це та форма, і там ціла таблиця Менделєєва, там корисних для нас металів, які вживаються напряму клітиною, не витрачаючи енергію. Тому люди, які вживають фульвову кислоту, в даному випадку ми кажемо про продукт, функціональний продукт, водневий розчин солей фульвових кислот. Він має лужний показник, хоча пишеться, що там фульвова кислота, кислота повинна мати pH менше 7. Ні, у нас буде 8,2, десь 7,5, 8,2, 8,5. І буде велике електронне донорне число, електронні, вільні електрони, які оці всі значить, сполухи, які розчинні в цьому розчині, так? Дають велику біодоступність, ступінь біодоступності. В одній молекулі скільки там електронів? В одній 14 молекулі тетратрильйонів. Скільки? 14 тетратрильйонів. Це йо. За небо нулів, знаєте, як кажуть. Оце заряд. І це тільки одна молекула, але вона здатна пройти оцю мембрану клітину от сюди і наситити, перезарядити мітохондрію. Мітохондрія стає молодшою, клітина омолоджується, і людина сама, яка складена з цих клітин, починає ресурсно себе відчувати, а в дуже великих кількості випадків молодіє людина. Вона більше посміхається, менше їй потрібно сну на відновлення. Це не значить, що не потрібно спати. Спати потрібно. Але вона прокидається із сонцем. Сонце стало, і їй вже не хочеться спати. І вже там такий, у кого що там, у хазяйки приступ чистоти іде, вона там щось шуршить, кудись бігає на ті тренування. Чоловікам щось хочеться зробити таке вічне, живуче, щоб ті скамейки, лавочки не ламалися. І таке інше. Тобто електронна донорність спонукає людину до дуже таких, не знаю, реакцій життєвих, життєрадісних реакцій.